На виставі Володимира Смотрителя ці школярі приходять не вперше. Мені дуже подобається монотеатр «Кут». От, і я тут не перша, мені всі дуже нравляться і вистави. Я не пам'ятаю більшість назв, але я була на виставі «Тарас Бульба». Мені дуже подобається. От саме цей, тому що він історичний, а мені подобаються історичні вистави. А от Діана переконана, автор щоразу переживає свою роль на сцені. Кожна людина передає частинку себе, коли виступає перед іншими людьми. І кожен з нас може під час вистав навести якісь паралелі свого життя, згадати там якісь ситуації, подумати, як було раніше, як є зараз. Володимир Смотритель каже, що «Магія душі» – вистава філософська, яка спонукає замислитись. Це співвідношення віри, науки, філософії, історії. Іде розмова взагалі про людське зерно. Як життя стало життям, як зерно стало зерном, і що відбувається з людською душею, коли вона покидає земний свій статус. Куди вона, де вона? І ось ці всі відповіді глядачі отримують від цієї вистави. «Магія душі» відбудеться у монотеатрі «Кут» 17 листопада о 18:00. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.